Всім привіт! Ви лише погляньте, яка краса! Ось таке супер стильне, ніжне, повітряне платтячко для дівчинки від бренду H&M. Воно йде святкове, зверху у нас іде фатин з ось такими сердечками, які мерехтять, переливаються на світлі. Це дуже класно та стильно виглядає. Маємо ось такі об'ємні рукавчики-фонарики на ось такі малесенькі непомітні гумочці і зручний круглий виріз горлобини. Ззаду для зручності при одяганні маємо ось таку малесенький гудзичок. Дуже класно, стильно виглядає платтячко. Воно легесеньке, повітряно, абсолютно нечутне на дотик. І маємо всередині повністю ось таку гладку поліестерову підкладку. Вона м'яка і приємна на дотик. Платтячко дуже класне. Думаю, ваша дівчинка буде в захваті. І щоб дало обирати розмір, обов'язково заходьте на наш сайт iLoveMommy.com.ua, таблиця розмірів. Тож далих вам покупок, друзі!